Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника Wunderlicht. Це стильовий світильник діаметром 37,5 см. Виготовлений він з металу, колір покриття бронза. Плафон складається з таких окремих скляних елементів різної форми. Світильник на 3 лампи, патрони Е14, термостійкий пластмас. Максимально допустима потужність кожної лампи 40 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи, обов'язково прозорі. Кожна така лампа споживає 6 Вт, видає приблизно 50. Я його підключив. Ось так він виглядає увімкненим. Ну, освітлює він досить добре. Виглядає незвичайно, красиво. Такі моделі завжди звертають на себе увагу. В даному випадку саме так і буде. Підходить така модель для кімнати площею до 10 квадратних метрів. Від стелі він виступає всього лише на 18 см. Кріпиться за допомогою монтажної планки. Ось так воно виглядає. Довжина її 14 см. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.